Вітаю, ви дивитесь новини у студії «Наживо» Юлія Вознюк. Вінничанина Сергія Борзова призначили керівником Державного управління справами. Виконувачем обов'язків він був із 11 червня. Відповідний указ з'явився на сайті президента Володимира Зеленського. До цього часу у структурі Борзов був заступником очільника ДУСІ. Сергій Борзов до 2014 року працював директором команди КВН «Вінницькі перці». Посаду керівника Державного управління справами вінничанин Сергій Борзов займає вдруге. 23 липня 2016-го його звільнили і призначили заступником керівника. Сталося це після розслідування програми «Наші гроші». Тоді журналісти дізналися, що родина чиновника отримала від ДУСІ безоплатну квартиру в Києві. Вартість нерухомості – понад 10 мільйонів гривень. Сергій Борзов тоді пояснив, чому йому необхідно було перевезти до Києва своїх батьків, щоб ті доглядали дітей, бо у нього з дружиною на це не вистачає часу. Працівники підприємства «Вінницяоблводоканал» почали замінювати труби по вулиці Чорновола. Понад місяць жителі будинків номер 8 та 10 грили воду чайниками та ходили купатися до річки Буг. Чому ремонт розпочали лише після звернення до міського голови, президента та журналістів? Віталій Бондарєв розповість. У нас другий місяць вода біжить таким напором. Це максимальний напор. От бачите, при ваших очах воно чуть-чуть додається, а то весь час, от бачите, вже немає. Оце тако. 70-річний Сергій Мельник каже, вже місяць у його квартирі майже немає води. Чоловік у будинку мешкає 35 років, пережив інфаркт, тепер технічну воду ходить набирати до річки Буг. Ми думали, мало що, десь йдуть літній період, може якийсь ремонт, йдуть профілактика так само. Ми не зверталися, а потім після 3 липня вже ми вже бачимо, що це щось справді якась неполадка. Ми звернулися, як завжди, до водоканалу, позвонили. Вони приїхали, продивилися в колодцях, ми нічого не знаходимо. У нас мало бригад, ми працюємо на весь місто. Сусід Сергія Мельника Євгеній Швайко каже, через малий тиск водопостачання котел не нагріває воду. Сім'єю ходять купатись до бабусі. При такому тиску ми оце миємося, як по можливості. Йдемо, набираємо воду, ні постиратися, нічого абсолютно. Це вже протягом місяця таке. Два рази водоканал був, ніяких таких особливих дій. Нічого не произошло. Набираємо, да, все по можливості, відра, що, казанки, все, що є, набираємо по можливості. Тому що відкривається вода по всьому дому і все, тиску немає ніде абсолютно. Аби вирішити питання, мешканці двох сусідніх будинків по вулиці Чорновола звернулись до представників «Вінницяводоканал», написали звернення до Вінницького міського голови і до президента України. Зранку наша знімальна група біля будинку зустрічає бригаду працівників «Вінницяводоканалу». Вони оглянули територію, прочистили і замінили труби. Дивіться, були в них витоки явні. Ми приїжджали, ліквідовували неодноразово. Через що забита труба, і якщо є витік, вся вода уходить на витік. Ну, по меншому сопротивленню, розумієш? Смисл її йти туди підніматися на другий поверх, якщо вона в землі і зразу виходить. А що раніше тоді не? Вони сказали мені, що 3-го числа. Хватить. По 3-го числа вони... Вже включив мікрофон, хватить. Не на камеру Бойко пояснив, одна бригада працює по всьому місту, тому вчасно встигнути скрізь не можуть. Скільки часу займе ремонт ділянки на вулиці Чорновола, не знає. Віталій Бондарєв, Вадим Наумчак, новини на Суспільному, Вінниця. За фактом незаконного видобутку піщаного каменю в селі Русова на Ямпільщині поліція відкрила кримінальне провадження. Розповіла Суспільному Вінниччини речниця поліції області Анна Олійник. Такий злочин карається або штрафними санкціями, або обмеженням волі до 3 років, або позбавленням волі на той самий термін. Є нами задокументовано кілька фактів незаконного видобутку піщаного каменю. В одному випадку особи встановлені, але вони не мають спеціального дозволу на видобуток корисних копалин. В інших випадках особи не встановлені, і зараз поліція встановлює цих осіб. Нагадаю, вчора працівники обласних екоінспекцій та СБУ затримали 5 осіб. Чоловікам закидають незаконний видобуток піщаного каменю. Якщо провину доведуть, кожен із них, окрім 136 гривень штрафу, має відшкодувати суму збитків, які були завдані державі. Нашій знімальній групі ситуацію коментувати вони відмовилися. Один сказав – прийшов рибалити.
Відсьогодні вулиці українських міст патрулюватимуть нацгвардійці. У Вінниці працюватимуть 7 піших та 3 автомобільних патрулі нацгвардії 5 днів на тиждень. У чому необхідність нововведення та які обов'язки у нацгвардійців, Руслана Ткачук дізнавалася. Це Андрій Лукенюк. Він разом з іншими військовими та поліцейськими слухають інструктаж. За годину вони відправляться на патрулювання вулицями міста. Поки що стажируємося, а далі буде вже, в принципі, самостійне несення служби без працівників органів поліції. Менше бумажної роботи, буде більше, скажімо так, патрулювання, да, перевірок всяких і так далі. От, тобто, наше завдання більш практична частина. От, поліція там, да, вони більш готуються, ну, бумажно, скажімо так. Маємо право зробити зауваження, в деяких випадках застосувати спеціальні засоби, ну, в крайніх випадках це вже вогнепальна зброя. Серед нацгвардійців і Ігор Сидорук. Хлопець каже, з дитинства мріяв потрапити до Національної гвардії. Я вважаю, що нам треба набратися більше досвіду і це нам дасть якесь натхнення, якщо ми будемо самі патрулювати. Не страшно, тому що я вже маю деякий певний досвід. Думаю, що все буде в порядку на вулицях нашого міста. Працюватимуть патрулі по 5 днів на тиждень з 16 до 22 години. Права нацгвардійців під час патрулювання вужчі, ніж у поліцейських, каже підполковник Дмитро Сьомик. Додає, причина нововведень – підсилення громадського контролю на вулицях міста. До служби залучаються військовослужбовці за офіцери, військовослужбовці за контрактом та військовослужбовці строкової служби, також службові собаки, які теж входять в сили і засоби забезпечення безпеки громадян. Служба, по-перше, носить профілактичний характер, в першу чергу. Реагування безпосередньо буде здійснене за рахунок власних сил і засобів, і, зокрема, передаватися працівникам Національної поліції встановленим алгоритмом дій між військовослужбовцями та працівниками Національної поліції України. На патрулювання міста Вінниці, Вінницької області заступає Національна поліція спільно з Національною гвардією України. В кількості 10 нарядів Національної гвардії України і 10 лір, які заступають на місто Вінницю. Кожен маршрут, кожен працівник Національної гвардії буде закріплений за оперативною зоною в місті Вінниці, яким буде роздане маршрути патрулювання, з якої вулиці по яку. До патрулювання вулиць залучено 7 піших та 3 автомобільних патрулі. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. 3 серпня Вінницька Нива проведе перший домашній матч у новому сезоні футбольного чемпіонату країни серед команд другої ліги. Ця зустріч з Івано-Франківським Калушем, а також дві наступні, відбудуться без глядачів. У травні цього року за рішенням Футбольної федерації країни Нива мала зіграти 5 матчів при порожніх трибунах та виплатити штраф у розмірі 50 тисяч гривень за побиття арбітра. Після поданої апеляції кількість штрафних матчів скоротилася до 3. Сума штрафу залишилася незмінною, розповів Суспільному у Вінниці президент футбольного клубу Нива Вадим Кудіяров. Вони, в принципі, пішли на зустріч, да, зменшили ту кількість ігор, яка була попередньо висунута, значить, контрольно-дисциплінарним комітетом. Але, значить, залишили все ж таки нам 3 гри. Ну, моя думка, що це саме боязнь, значить, брати відповідальність. Нагадаю, штрафні санкції проти Вінницького клубу застосували після матчу з Житомирським Поліссям, який відбувся 15 травня. Тоді група футбольних фанатів напала на головного арбітра матчу Дениса Резнікова та перешкоджала виходу суддів із поля. Перший відкритий матч для глядачів вінничан побачать уже 14 вересня з Тернопільською Нивою. І наразі це була остання інформація. Більше новин розповім вам уже о 19-й, тож залишайтеся з нами.